Потому что даже моя 90-летняя тетка обняла меня за шею, говорила: движение – жизнь. Тамарі Вікторівні 86 років. Скандинавською ходьбою займається для здоров'я. У мене таке захворювання, що я должна бути. У мене таке захворювання, через яке я маю більше дихати, бути на свіжому повітрі. Я інтернетом користуюся і побачила, що палиці можна робити самим. Попросила онука, дала йому палки, а він забракував і пішов, купив мені ось такі, просто палички, і по конструкції зробив те, що мені треба. Вже рік жінка ходить з палками, то сама, то у групі. Єдине, що мені прийшлось трудно. Єдине, що мені було важко, позбутися лижної ходи, бо я лижник з далекого сходу. Нордична, фінська, скандинавська ходьба – назви одного й того ж виду спорту, який виник завдяки лижникам. Так вони тримали себе у формі у безсніжні періоди. Тільки лижі змінили на кросівки, а от спеціальні палки залишилися. Якщо візьмемо фізичне навантаження, просто ходьба – це десь до 40% м'язових структур в цьому беруть участь. Якщо ми беремо їзду на велосипеді, це близько 70%. І тільки нордична ходьба дозволяє 90% м'язових структур брати участь у цьому процесі. Для занять скандинавською ходьбою палиці підбирають індивідуально, згідно росту спортсмена. З ними вага перерозподіляється по тілу, розвантажується хребет і ноги. Для дитини це гарна осанка. Наша молодь, яка завжди тримає своє тіло у тонусі, займається, щоб схуднути, щоб скинути зайву вагу. Є тренери скандинавської ходьби, яким і 80, і більше років. Вони здоровіші, ніж їх однолітки, але які не займаються скандинавською ходьбою. Через свою доступність даний вид спорту популярний серед людей пенсійного віку. Антоніні Олександрівні 70. Для неї це друге заняття. Перше, під наглядом виправляють, де щось не так, а по-друге, компанія завжди це веселіше і настрій другий. І лікарі радять перші кроки робити під наглядом фахівців. Технічно неграмотний підхід до самого кроку може призвести до загострення різних хронічних захворювань кістково-м'язової системи. Деяким потрібно 2-3 заняття, щоб зрозуміти, як правильно ходити. Ті люди, які принесли інсульт, люди з вадами опорно-рухового апарату, у них трохи не виходить на перших заняттях, але вже 10-15 занять. Вони в строю. Цим видом спорту можна займатися всім, кому показана ходьба. Однак не зайвою буде попередня консультація лікаря. Мінімум місяць не варто експериментувати з кроком, швидкістю та диханням. Якщо дотримуватись всіх порад, то скандинавська ходьба стане запорукою здоров'я та гарного настрою.